Бібліотекарка села Пасічна Ярмолинецької громади Любов Люховець розповідає, знає багато колядок і заспівує улюблену за вишиванням рушника. Діва Марія Бога просила, чим би я своє дитя сповела. Ти, небесний царю, прийшли мені дару, то святом господарю. Бібліотекарка показує різдвяну зірку, з якою щороку в селі ходили колядувати. Оце наша зірочка. З цією зірочкою ми ходимо відшувати людей. Колядуємо з Матір Божа, з Ісусом народженим і Спаситель. Люди радо зустрічають, молодь підключається. Цього року, розповідає, в селі не збираються на коляду. Час, каже, важкий, настрій в усіх не святковий, та показує одяг, в якому жителі Пасічної і ближніх сіл в старовину ходили колядувати. Жіноча доха з цигейки, квітчасті хустки з френзлями, чоловічий овечий кожух. Все, розповідає, з натуральних матеріалів. Все з натурального. Бібліотекарка зі своїм чоловіком створили в сільському будинку культури музей вишивки та старожитностей. Тут домоткані вишивані сорочки, мережані вишиті рушники, кожен для своєї події. От з таким рушником проважали хлопці в армії. В основному вишивали гладдю, але її багато вишивали хрестиком. В старших поколінні, в старшому, вишивали чорним і червоним. Багато. В мене є от в музеї навіть мого діда шлюбна сорочка, де жінка йому вишивала і вишила чорно-червоними нитками. Із льону вона сама ткала, шила і вишивала. Дуже подобається вишивка, дуже подобається пісня. Я хотіла, щоб цю вишивку, щоб донести далі людям, дітям. Святковий та буденний одяг і ужиткові речі в музеї віддали жителі сіл, каже Любов Люховець. Люди ще щедрістю віддавали. Нехай буде, хай згадають. Хай буде так, щоб люди знали, що ми вишивали, якими узорами, гладдю, хрестиком, мережками, що ми робили в селі, нас, суто наші села. За її словами, все зібране для музею має зберегти, щоб теперішні і наступні покоління знали, як жили їхні предки у цих селах. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.